говорив одне, що там, де приходить оця нечість, життя немає. Наталія Шаповало згадує останні слова свого брата. Сьогодні жінка прощалась із загиблим військовослужбовцем Олександром Міняткіним. Пішов виконувати свій чоловічий обов'язок – захищати нас, захищати своїх дітей, захищати свою землю. 47-річний солдат народився у селі Старі Санжари Новосанжарської громади. До лав Збройних сил України чоловік став добровільно 27 лютого 2022 року, розповіла його сестра Наталія Шаповал. Коли почалася війна, зустрів він її у командировці на Сумщині. Тобто на свої власні очі бачив, як це було, як це йшла ворожа техніка, як відбувалися ті події перших днів. І прийшов і сказав, що я буду захищати Україну, і ніяких розговорів він на цю тему більше не піднімав. Сказав, що я йду і все. І хто, як не я. Служив Олександр на посаді стрільця-помічника гранатометника у складі 110-ї окремої механізованої бригади, розповіла Наталія Шаповал. Були спочатку під Полтавою, потім це Богодухів, був Бахмут, а врешті-решт це Авдіївка. Загинув боєць під час штурму російських військ. Ідентифікувати тіло змогли лише через 10 місяців за допомогою ДНК-експертизи, розповіла Наталія Шаповал. Перестали ходити на зв'язок. 19 березня це був останній зв'язок ранішній, потім мовчанка. А потім уже дізналися, що там був страшний бій, обстріл. Це село Кам'янка під Авдіївкою. Засмучений дуже був. І все, і сказав, що 10 днів я буду без зв'язку. А потім його не стало на 10 довгих місяців. Мілюшко. Як розповіла сестра загиблого, крім неї в Олександра залишилися мати та двоє синів. Поховали бійця у селі Старі Санжари, де він народився. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.